безпосередньо по здійсненню представництва інтересів клієнтів, які звернулися до нашого центру, які мають право на вторинну правову допомогу, я представляю інтереси в судах перед іншим органом, допомагаю їм складати документи процесуального характеру. Ну, власне кажучи, виконують всі ті дії, які забезпечені саме на вирішення вже безпосередньо судових спорів наших клієнтів. І як зазначив вже мій колега, хочу також відзначити, що переважна більшість питань з саме сімейних такових справ, з якими звертаються клієнти до нас, стосуються дійсно стягнення аліментів або зміни їхнього розміру, розірвання шлюбу, визначення місця проживання дитини з одним із батьків, позбавлення батьківських прав. Також, на жаль, слід зазначити, що, можливо, це негативна тенденція, але багато таких справ. Зокрема, в моїй практиці особисто було вже не одна справа, коли ми позбавляли батьківських прав громадян. І на сьогоднішній день, в зв'язку з проведенням антитерористичної операції, виникають такі ситуації, коли люди народжуються або помирають на території, яка нині окупована, і доводиться через суд встановлювати відповідні факти народження або смерті. Також у нас дуже велика кількість таких звернень, і ми допомагаємо людям з цих питань. Ну, для прикладу, я хочу розповісти про історію, з якою до нас звернувся клієнт, який розповів про те, що він певний час проживав із жінкою. У 2013 році у них народилася маленька донечка. Ну, дружина згодом почала неналежним чином виконувати свої батьківські обов'язки, неналежним чином доглядала за донькою. Бували випадки, коли вона вживала алкогольні напої. Так, по суті, клопіт за маленькою дитиною був його клопотом. Він поєднував роботу із доглядом за дитиною. Матеріальні витрати всі були на його плечах. Ну, фактично був єдиний доглядальник і кормілець. У 2017 році дружина зібрала просто всі свої речі і покинула місце проживання, залишивши тим самим маленьку дитину і цивільного чоловіка на призволяще, без жіночої опіки і догляду. І, власне кажучи, от з такою проблемою до нас звернувся клієнт з запитанням, що йому можна вдіяти, чим можна в даній ситуації допомогти. Наші фахівці порадили, в першу чергу, звернутися до управління соціального захисту населення за місцем його проживання для того, щоб призначити допомогу малозабезпеченим сім'ям. І, відповідно, роз'яснили, що він має право на стягнення аліментів із дружини, на отримання своєї дитини. Клієнт в ході розмови нам надав документи, підтвердив належність до категорії, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, і мене було повноважено представляти його інтереси з даних питань. Ну, проаналізувавши цю ситуацію, зібравши необхідні докази, склавши процесуальні документи, ми подали до суду заяву про видачу судового наказу про стягнення аліментів із дружини на отримання дитини. А також звернулися разом з ним до управління соціального захисту, оскільки на його звернення управління соціального захисту вже було розрахунок і повідомило, що не може призначити таку допомогу через те, що сукупний дохід сім'ї, до складу якого було включено його доньку та цивільну дружину, яка на той час вже з ним не проживала, сукупний дохід перевищував той критерій, який дає право на призначення цієї допомоги. Ну, власне кажучи, ми також провели відповідну роботу, зібрали акти, які підтверджують те, що дружина не проживає дійсно зі своєю сім'єю. І такі документи ми надали управлінню соціального захисту і довели, що по факту вона не є членом сім'ї, вони не проживають разом, не ведуть спільне господарство і просили на підставі цього все ж таки розглянути питання і призначити йому допомогу малозабезпеченим сім'ям. Ну, на щастя, це питання було задоволено, вирішено позитивно. Відтак нам вдалося і отримати судовий наказ, який ми подали на виконання Державної виконавчої служби відносно стягнення аліментів із дружини. І на сьогоднішній день допомогу ще родина отримує ще допомогу малозабезпеченим сім'ям. Крім того, в ході роботи, знаючи вже ситуацію клієнта, я роз'яснила йому те, що такі дії дружини відносно невиконання своїх батьківських обов'язків по відношенню до дитини протягом певного часу, вони мають наслідком позбавлення батьківських прав. І на сьогоднішній день вже подана також заява в ході нашої плідної співпраці. Вже наступне питання ми намагаємося вирішити і допустити, що така дружина, така матір, вона неналежним чином виконує обов'язки, відтак дитині, мабуть, не потрібна. Як буде вирішена справа,
не знаю. Чекаємо. Ну, хочу зазначити, що в нашому центрі надається абсолютно всім клієнтам первинна права допомога, ну, не тільки в нашому центрі, а взагалі система безоплатної права допомоги. Абсолютно всім клієнтам надаються роз'яснення, консультації, надається допомога в складанні документів різних, заяв, крім документів процесуального характеру. А також, як було вже зазначено, особи, які мають право на безоплатну вторинну праву допомогу, за наявності необхідних документів, отримують в тому числі і допомогу представництва їхніх інтересів та складання документів процесуального характеру. Дякую, Анна Олександровна.